Unit 1. Where are you from? Звідки ви? Project. Проєкт. Працюємо сьогодні на сторінці 15. Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. І сьогодні ми продовжимо цикл уроків за підручником Smart Junior 4 клас. Урок Project. Проєктна робота. Вправа перша. Read about Chris' favorite sport. Прочитай про улюблений вид спорту Кріса. 2. Кому він пише? Своєму другу по переписці. Від кого? Від Кріса. Hi. Hi. Привіт. My name's Chris and I'm 10 years old. Мене звати Кріс і мені 10 рочків. I'm from the UK. Я з Великобританії. I live in Leeds. Я живу у Leeds. Це велике місто. It's a big city. I've got a brother. У мене є брат. His name is Kevin. Його звати Kevin. In this photo I'm playing football. На цій фотокартці я граю футбол. Football is my favorite sport. Футбол – мій улюблений вид спорту. Have you got any brothers or sisters? Чи є у тебе брати та сестри? What's your favorite sport? Який у тебе улюблений вид спорту? Please, write back soon. Будь ласка, напиши мені відповідь швидше. Chris. Від Кріса. Прочитай ще раз улюблений. Прочитай ще раз цей лист та скажи, який же улюблений вид спорту у Кріса. You are right. His favorite sport is football. Його улюблений вид спорту – футбол. І це ми бачимо на цій фотокартці. Справа друга. Read Chris' email and complete in your notebook. Прочитай ще раз email Кріса і запиши у своєму зошиті, можливо, дані про нього. Name – ім'я, age – вік, he is from – звідки він, з якої країни, he lives in – він живе в якому місці, family – сім'я, родина, he likes – що йому подобається. Перейдемо до нашої віртуальної дошки. Ось така вона зелена, зеленого позитивного кольору. Name – Chris. Звати його Chris. Name – age – вік – 10, 10. He is from the UK. Він звідки? З Великобританії. The UK розшифровується повністю як The United Kingdom – Об'єднане Королівство. He lives in Leeds. Він живе де? У місті Leeds. Family. Що ми знаємо про його родину? A brother, Kevin. Що у нього є брат, на ім'я Kevin. What does he like? Що йому подобається? Playing football. Йому подобається грати у футбол. І завдання номер 3 на сторінці 15. Now write an email to a new pen pal. А зараз напишіть email свого листа новому товаришу по переписці. Then present it to the class. А потім презентуй цей email класу. Writing tip. Тіп – це як порада, як написати такого імейла. Write an email to a new pen pal. Перше. Begin your email with hi or hello. Завжди починай свого листа зі словами hi – привіт або hello – привіт. Write about you – напиши про себе, your family – свою родину, and your hobbies – та свої хобі. End your email with your name. Заверши свій імейл зі своїм ім'ям. Ну, звичайно, можна взяти, за приклад, такий імейл про Кріса. А можна перейти ще до віртуальної дошки і подивитися, наприклад, такого імейла про нашого Дмитра, українця. Hi, my name is Dmitro and I'm 10 years old. Привіт. Мене звати Дмитро, мені 10 років. I'm from Ukraine, я з України. I live in Dnipro, я живу в Дніпрі. It's a big city, це велике місто. I've got two sisters, у мене дві сестрички. Their names are Kate and Sophia. Їх звати Катя та Софія. In this photo I'm playing computer games. На цій фотокартці я граю в комп'ютерні ігри. Playing computer games is my hobby. Грати в комп'ютерні ігри – це моє хобі. What's your favorite sport? А який у тебе улюблений вид спорту? Please, write back soon. Дмитро, будь ласка, напиши швидше. Дмитро. Ось такий приклад мого листа. А який буде твій лист вирішувати вже тобі, звичайно. That's all for today. На сьогодні це все. Thank you for your attention. Goodbye.
See you next time. Побачимося на наступному уроці.